Всім привіт! Мене звати Яна, і ви на моєму каналі «Ласкаво прошу». Сьогодні будемо з вами робити ось цей повсякденний мейк, який я роблю сама для себе і хочу показати вам, поділитися з вами, тому що 90% цього мейку зроблено мас-маркетом, а виглядає просто на мільйон доларів. Так що, давайте, дивіться, поїхали! Ви не очікували мене побачити з таким ось бантом у себе на каналі, і я це не очікувала також, якщо що. Але вирішила показати вам свій повсякденний макіяж. Одразу скажу, дівчата, я не б'юті-блогер, не візажист, не, як це там, візажист-артист, чи як воно називається. Anyways, тут у мене є мої якісь бюджетні покупочки, які я вам хочу показати, і які працюють really як люкс. До речі, тут є два продукти. А саме це консилер і моя туш для вій. Вони Estee Lauder, вони люксові, тому я попереджаю, бо в мене немає чим їх замінити на бюджетні. Все решта це бюджетний мас-маркет, який ви можете собі дозволити, і по якості він реально на рівні люкса. Ще в мене підводка для очей, вона марки якою не називають, бо вони ще співпрацюють з Рашкою, але я її купила давним-давно, напевно, 2,5 роки тому. До речі, які там сроки? Можливо, вже пора викинути, але вона ще працює, тому я не звикла викидувати, знаєте, в мусорку те, що ще можна використовувати. Я вже за це, в принципі, заплатила 3 роки назад гроші, тому потрібно вже використовувати, як то кажуть. Тому сьогодні буде дуже прикольно вам показати класні свої знахідки. І тут є новенькі, я так вам швидесенько покажу. Будемо робити повсякденний макіяж, який зможе зробити кожен. Я одразу скажу, що я маньяк доглядової косметики, а не декоративної. Але незважаючи на те все, я, виходячи в люди, теж роблю собі якийсь елементарний мейк. Ну, починаємо ми все з бази, звісно. У мене Eveline Liquid Control. І який тут номер, зараз скажу вам, 015 Light Vanilla. Мені подобається, що в нього така, знаєте, дуже крута консистенція. Він такий і не густий, і не рідкий. Ну, саме те, що потрібно. Я, чесно скажу вам, влітку я не дуже користуюся тоном, тому що мені подобається засмага. От, і тому я не дуже користуюся різними тональними основами, але сьогодні для відео, звісно, робимо. Беру таку ось набиту кісточку, це в мене Malva Foundation Brush 041. І все це розтушовуємо. До речі, в мене влітку шкіра така, знаєте, більш гладенька, менше якихось висипів. Але хочу сказати, що в мене, в принципі, їх небагато цих висипань. Тому я не можу сказати, що мені потрібно там постійно користуватися тональною основою. Ні, я цим не займаюся на постійній основі. Але інколи, наприклад, коли йдеш на якесь, я не знаю, побачення, якийсь у вас день народження чи в ресторан, звісно, хочеться вирівняти весь тон шкіри. До речі, ця тональна основа дуже схожа навіть по самому бутильку, по самій оцій штучці, на Yves Saint Laurent Touche Club. У мене до цього був, і я насправді дуже задоволена. Мені із всього люксу там подобається реально Yves Saint Laurent. Вони в плані косметики ідеальні. І коли в мене закінчився Yves Saint Laurent, мені мама каже: слухай, я купила собі отакий, і він дуже схожий. І я сказала: привези мені теж, тому що, на жаль, в Туреччині Eveline немає. Ну, або я не бачила. Ну, насправді, на сайтах косметики його немає. Тому мені мама привезла його з України, і я вам можу сказати, що фініш реально дуже схожий на Yves Saint Laurent. Дивіться, бачите? Все замазує і, знаєте, робить таке свідчення шкіри якесь. Із консилера я вже вам сказала, що це буде люкс, тому що в мене нема чим замінити, тому що я кажу, я не маньяк косметики. Я щось одне купую і використовую його, затираю до дир, а потім, якщо воно закінчиться, купую щось інше. Якщо є якісь новиночки, то я можу ще спробувати новиночки. Ось так. Насправді я купую один консилер і мені його вистачає. Ну, дівчата, більше ніж на рік, я вам клянусь. Він хоч і дорогий, але якщо рахувати правильну його собівартість, то він виходить копійки, тому що використовуєтесь більше року їм. Це Yves Saint Laurent Touche Club і номерочок
двічка. Він мені дуже подобається. Він легкий, не забиває пори, не підкреслює ніякі зморшечки наші. Дуже мені подобається цей ефект. І, до речі, я мащу консилером саме оці вуголочки очей, тому що у мене від природи є синці під очима. Це реально з дитинства. І щоб не виглядали взагалі на макіяж, їх потрібно в ці уголочки, вуголки отак от забивати трошечки пальчиком. Тому, дівчат, я хочу сказати, якщо у вас є можливість, краще купіть щось одне якісне, от, ніж, знаєте, накупляєте кучу всього і по факту не будете їм користуватися, чи воно буде у вас якось там по срокам вже виходити. І в мене, оце, знаєте, один тональний крем, один консилер, одна туш і гайда лейла. Я взагалі не маньяк макіяжу, тому я вам кажу, як є. І мені цього вистачає, повірте, і завжди виглядаю дуже свіжо. Бачите, маскує всі синці, нічого немає. І переходимо ми з вами тепер до пудри. Пудра, дівчата, це реально запечена пудра. Всі запечені продукти, вони нереально круті. Ви будете їх використовувати. Блін, ну щоб не збрехати, ця пудра, їй вже 2 роки точно є. Вона вже, бачите, в якому стані. Але вона така крута, вона дуже схожа на цю. Знаєте, є марка Guerlain, така дуже пахне вона парфумом класно. Вона люксово вважається. І от у них є такі шарики. Ці шарики дуже схожі на оцю запечену. Це Golden Rose Nude Look. Вона запечена, вона, здається, в одному кольорі йде. І от по самому ефекту дуже схоже на Guerlain. Але, дівчата, Guerlain коштує нормальні гроші, будемо відвертими. А ось цю я використовую 2 роки. І дивіться, в неї тут ще повно-повно всього. Тому класно вона так підсвічує і матує шкіру. В неї таке натуральне підсвічення з шкіри. Тобто це не буде таке, щоб, знаєте, у вас з космосу буде видно. Ні, вона класно дуже матує. Ну, взагалі, реально, топчик, топчик. Щіточка у мене Лямель P1. Теж замовляла, до речі, кісточки замовляла в Україні на мейкапі, якщо вам цікаво. Golden Rose дуже дешевий в Туреччині, прям дуже дешевий максимально, і його може собі дозволити будь-хто. Навіть я знаю, що турчанки в основному купують Golden Rose, тому що це дуже вигідно, дівчата. Так. Недавно для себе я відкрила базу для повік. Тому що дуже багато є класних різних тіней, але вони чи скочуються, чи якось забиваються, знаєте, в ці мімічні морщинки. Я собі купила Kiko Milano. Така база для тіней. Як ви бачите, вона в мене вже без цієї пімпочки, вона відірвалась. Причому вона відірвалася, я її купила буквально, напевно, 2 місяці тому, і вона відірвалась буквально одразу. Але, дівчата, вона дає такий класний ефект. Вона така трішки підсвічується, але коли ви будете накладати тіні поверх, цього не буде видно, і вона реально працює як така клейка основа. Дуже класно, дуже натурально виглядає, щоб ви розуміли, я не люблю дуже такі броські, яскраві меки, тому що, по-перше, я їх не вмію робити нормально. Я буду, знаєте, як розмальований клоун. Ось. А по-друге, мені дуже подобаються такі більш нюдові, більш такі лайтові мейки. І їх можна, мені здається, використовувати як на вечір, так і по повсякденному житті. А це дуже спрощує життя, якщо ви такий рукожоп, як я, в плані макіяжу. Причому, знаєте, що цікаво? Я можу писати картини, я можу, ну, реально, в мене є цей хист, але малювати себе я чомусь, це пройшло повз мене. Тільки сьогодні мені прийшли тінюшечки, ось такі кремові. Масло. Воно таке, як масло, знаєте, реально як масло. Але подивіться на цей колір. Блін, це просто розрив. Знаєте, який це колір? Це колір 04. Так, 04. І я ось думаю, якою мені кісточкою його взяти? А може, давайте пальцем. Що ми оце кісточки? Кісточки треба по-своєму. Блін, такий крутий металік, подивіться.
Це просто розрив. Я буду сіяти, як зірка просто. Я прям впевнена. Дівчата, це просто, знаєте, воно реально кладеться на око дуже легко і реально ефект метали. Дуже схоже на стіки, боже, як він називається, Армані. Є стіки Армані, вони такі як близькі, ось по ефекту щось дуже-дуже схоже на Армані. Прям реально, дівчата, я прям... Раджу вам купити цей 0,4 колір. Це розрив. Це просто розрив. Так, от ще тут на вуглик, вуголочки наші. Хочу сіяти. Хочу сіяти, як зірка. Офігенські, мені здається. Просто офігенські. Але знаєте, я хочу, вони так блистять. Мені хочеться трошки затушувати оцю лінію. Зараз я вам скажу, яку лінію, складочку, ось цю, трошечки затушувати. У мене є, знову ж таки, Eveline, ось така, Ruby Glamour палетка. Знаєте, візьму ось цей колір, спробую затушувати трошечки складку. Хочеться її прямо ось так, о, так, це саме те, що мені потрібно. Затушуємо трошечки. І ось так от трошечки витягнемо око. Блін, це розрив, дівчата. Це розрив. Я хочу сказати, що такий мейк дуже класний буде на вечір кудись. Кудись на вечір, знаєте? Офігенськи блистить, просто офігенськи. Ось так мені прям подобається, подобається, подобається. Так, малюю зараз стрілочки. І повертаюсь до вас. Не афішую марку. Ви знаєте чому. Я попередила. Магія перевтілення. І я вже зі стрілками. Як ви бачите, вони можуть бути навіть нерівними. Але мені все одно. Я не віжа зажисти. Я фарбуюсь для себе. Беремо туш, яку я теж вам казала. Вона в мене Estee Lauder. Тому що, блін, у мене другої немає, дівчата. Я не б'юті-блогер. Я купую одне і ось додир. Я вам казала. Я попереджала. Зараз швидесенько, знаєте, вона мені дуже подобається, вона класно розділяє ці наші ріснички і виглядає це максимально круто. Ну, звісно, Яна не могла просто нафарбуватися, щоб не засрати нижнє віко, повіко, тому підтираємо, що робить, ну, а що робить. До речі, мені цікаво, поки я фарбую друге око, розкажіть мені в коментарях, а ви користуєтесь бюджетною косметикою і якою саме, що вам подобається? Наприклад, в Golden Rose мені подобають там помади, там ще щось. Наприклад, оцей Кіко Мілано, це взагалі відкриття, я не знаю, всього моєго життя. Я не думала, що бюджетний бренд, по-перше, може бути італійським, наскільки я зрозуміла, він італійський. От, і він бюджетний, і він рілі дуже-дуже якісний. Почалося наше знайомство з помади. Мені сподобався один колір, і мені було, в принципі, все одно, він люкс чи не люкс. Я купила, і реально дуже крутий колір. От, потім я її віддала мамі, бо їй теж сподобався колір, а собі купила інший. І потім почалося база для Пітіні. Потім замовила собі блиск, який вам покажу, але це не звичайний блиск, я вам покажу. І замовила собі оці тінюшечки. Клас, реально. Я сьогодні з вами якраз, бачите, і відкрила ці блиски і тінюшечки, і це просто розрив, дівчата. Це просто розрив. Ось. Я, звісно ж, вам казала, що я не дуже професіонал. Але я вважаю, що і такі люди, як я, мають вміти хоч якось намалюватися. Ми ж повинні якось виходити теж в люди. Не всім, щоб бути візажистами, правда? Так, ну все, очі в нас готові. Очі в нас готові, що нам потрібно. Я заказала, знову ж таки, на мейкапі, коли мене мама приїжджала. О, май гад. Він так пахне кокосиком. Це Revolution марка. І це, дівчата, стік для румяшечок. Будемо зробити себе трошечки таку рум'яну дівчинку, яка натерила себе бурячком. Вони класно, до речі, дуже тушуються. Мені подобається.
І я їх тушую прямо пальцями. Ну, ви зрозуміли вже, да, який я візажист. Коротше, мейкап артист якийсь там. Мейкап артист. Бачите, як вони класно виглядають? Вони рілі дуже класно виглядають. І знаєте, вони такі дуже-дуже яскраві насправді, але коли ви їх розтушовуєте, вони такі, якийсь такий коричнюватий кольор у них з'являється. Коротше, вони дуже круті. Рілі. Дуже раджу. Який це номер? А, це, знаєте, як називається колір? Роуз. А роза? І знаєте, з ними лице стає таке більш свіже. Так, я зрозуміла, що цей мейк у нас переходить трошки у вечірній, чого я не очікувала. Тому давайте ще бронзера туди додамо. У мене є дуже-дуже страшна находка. Вона виглядає ось так. Це колись я купувала в H&M. Навіть не питайте, коли, бо я навіть не знаю. Тут вже і кришка відірвана, щоб ви розуміли. Тут, значить, бронзер, румяшка і пудра. Але, ми беремо отаку щіточку. Отаку щіточку, вона, до речі, теж з H&M. І перемішуємо все разом. І це буде класний бронзер. Давайте ще поверх, якщо вже така п'янка, дамо ще бронзера трошечки. Отак от. Небагато, нам багато не потрібно трошечки. І, звісно, на скороню. Щоб, знаєте, так не виглядати, як трошки клоун. Ось. А чоб і ні, можемо і вечірні забахати. Так. Тому, дівчата, бюджетна косметика, розумієте? Роками. Ще із бюджетного у мене є такі, ну вже як ми йдемо в розгончик, то що вже нам тірять, так скажемо. Ось такий у мене хайлайтер. Чого він такий покусаний, я не знаю, бо в нього теж відлетів ковпачок. І він у мене просто так от валяється вже в сумці. Називається він Wet n Wild. Номер у нього є 80B. Він такий, знаєте, фіолетовий, але він не такий фіолетовий. Він класно дуже потім блистить. Якщо ми вже збираємось, то вже давайте збиратися. І я, знаєте, я ще ось тут люблю додавати. Додамо на оці складочки. Я так бачу, що я в такому макіяжі можу вже і на Барбі йти. Я вже так намалювалася, що тут вже... Така, я не люблю декоративну косметику. Схожа на вечірній мейкап, давайте ще бльосток. Я на її біполярочка просто. Ну, що робити? Таке життя. Сам себе не повеселиш, все, пиши пропало. Дивіться, бачите, як воно поблизько? Боже, який блиск, боже. Я просто можу затьмарити Вірку сердечку. Не знаю. Данілка, що ти будеш робити, коли я вийду на сцену? Боже мой. Так, і переходимо до нашого останнього штришка. Це новиночка, яка прийшла мені сьогодні. І, дівчата, скажу вам чесно, саме її я вже спробувала. Фішка в тому, що ви спочатку фарбуєте ось цим темним кольором, потім чекаєте, поки він висохне, і фарбуєте прозорим кольором. Після того, як висихають ці два кольори, ви не можете його змити. Щоб ви розуміли, я змивала його гідрофільною олійкою, тому що мені потрібно було чисте лице перед вами, щоб малюватися. І я змивала його гідрофільною олійкою 5 разів. 5! Тобто, робимо висновок, що це дуже стійкий блиск. До речі, він коли висихає, він стає матовим. І робимо висновок, що всю ми можемо їсти жирну їжу, яку тільки нам потрібно. І нічого з ним не трапиться. Прямо нічого, мені здається, він буде триматися цілий день. Це в мене номер 131. Давайте дивитись. І тому фарбувати потрібно дуже акуратненько, тому що якщо ви десь вийдете за кордони, то воно таки засохне, дівчата. Да. Значить, з келихом шампанського ми не фарбуємось. Ні-ні, це запрещеночка. Поїхали. Я спочатку фарбую, до речі, контур постійно, а потім всередині. Не знаю чому, але так по життю завжди. Всі, і навіть помади, які можна там підтерти, всі повністю. Спочатку контур фарбую, а потім всередині. У вас є такий якийсь бздик, як у мене?
Вона дуже масляниста, до речі. Так наче здається, що вона нічого поганого вам не зробить, але ви її потім не виведете. І така вона, бачите, вона спочатку така світленька, да, я тільки нижнього вона нафарбувала, але вона потім якось ще підсихає і вона стає такою багряною прямо. Коротше, зараз покажу вам. Да. Я ще ти Пікасо, я вам хочу сказати. Я після того, як її стирала сьогодні, я вже буду її малюватися, тому що думаю, я зараз так от мене щось як дьоргне, перекосить в одну сторону. Буду потім така ходити з такою помадою на пів лиця. Ну а що, можу, практикую. Ну що, здається, я нафарбувалась. Тепер чекаємо, поки цей перший слой наш, перший прошарочок, висохне. Слухайте, мені вже навіть так дуже подобається. Да. Я вже можу надягти якусь, знаєте, рожеву сукню і йти на Барбі. Хочу піти на Барбі. Ви ходили на Барбі? Вам сподобалось чи ні? Бо по фільму там кажуть, що взагалі трешак, там 150 мільйонів доларів витратили тільки на промо з великими брендами і 145 мільйонів на сам фільм. Тобто, ви розумієте, вони на рекламу заклали бюджет більше, ніж на сам фільм. Мені вже цікаво. А от такий мейк, мені здається, дуже підійшов би ще щось рожевеньке на себе втягти. Було б взагалі клас. Так, я вже відчуваю, що вона підсохла, тому що мені почало трошки стягувати губи. Але стягує тільки, дівчата, перший оцей прошарочок, тому не переймайтеся. Беремо прозорий. І ось так, як блиск, просто як блиск наводимо. Ось так ось. Так, все, чекаємо, поки другий слой у нас теж висохне. А я за цей час зроблю, ну, щось на голові, то я ж не піду з бантом, мені якось потрібно виглядати. Вибачте мене, будь ласка. Повернуся до вас за кілька секундочок. Ну що, дівчаточки, вуаля! Що в нас вийшло, покажу вам поближче. Знаєте, я думаю, що це і по денний мейк теж може підійти дуже-дуже. Подивіться, як це гарно виглядає. І, чесно кажучи, я тільки що подивилась на себе зі сторони в дзеркало, і я зрозуміла, що якби побачила дівчину з таким мейком, я б в житті не сказала, що це зроблено 90% бюджетними мас-маркетом. Тому, дівчата, візьміть собі на заміточку всі ці продукти, які я вам казала, поділіться своїми враженнями в коментарях. І, будь ласочка, не забудьте підписатися на мій канал і поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ви дуже-дуже допомагаєте розвиватися україномовному контенту. Люблю вас. До скорої зустрічі.